Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. В той же час учора відбувалися високоточні удари по воєнних об'єктах у Криму, в окупованому півострові. З'являлися пізно ввечері вчора ці повідомлення, дуже близько опівночі, про те, що численні спалахи і вибухи лунають поблизу Алушти, поблизу, власне, Сімферополя, Ялти, Євпаторії, Джанкоя. Бачимо о 22-й годині за російським часом. Так писали от росіяни про те, що вибухи і кілька хвиль цих вибухів лунають і біля Судака, тобто це йде мова і про південний берег Криму, і також про північ Джанкої, район Сімферополя, так само район Євпаторії, в багатьох районах Криму було чутно ці вибухи. І от кадри, які з'явилися синхронно в мережі із цими вибухами, вони вказують на запуски ракет «Атакамс», але вони поки що не верифіковані, ці кадри, тому важко сказати, чи саме про ці «Атакамси» йде мова, які ми бачимо на попередніх от кадрах. А тут ми спостерігаємо і запуски ракет ППО, які намагаються збивати повітряні цілі, і вибухи, вже прильоти безпосередньо в районі Алушти. Це якраз набережна Алушти. Хто ще бував у Криму до анексії, до окупації, добре це місце впізнає, хто бував в Алушті. І от бачимо, що там, якраз на південному березі Криму, поблизу Алушти, лунає один за одним вибух, і спалахи дуже яскраві з'являються чітко в одному районі. От запуск якраз ракети ППО ми теж спостерігаємо в цей момент на кадрах, знятих в Алушті. Можемо також подивитися і послухати зі звуком, що там відбувалося, власне кажучи, в районі Алушти вчора ввечері. Повідомляли щонайменше про 5 вибухів в Алушті. Їх, зрештою, було зафіксовано навіть, як то кажуть, на даних об'єктивного контролю, на відеокадрах, які зняли місцеві мешканці. Я вкотре підкреслюю, що така активність знімати на телефон, там, на камеру от подібні атаки, викладати це в інтернет – дуже ризикована справа у окупованому Криму. Там російська окупаційна влада дуже пильнує за тим, аби такі кадри не з'являлися в загальному доступі, але попри це вчора все ж таки знайшлися люди, які зафіксували цей момент прильотів от в Алушті, за що ми вдячні, так чи інакше, якими не були мотиви от авторів цього відео. Ймовірно, якраз йдеться про удари ракетами «Атакамс», і ми теж побачили поки не верифіковані кадри запусків таких ракет, які пов'язують, власне, з цим ударом, а поки треба, власне, вже отримати інші підтвердження, якраз, можливо, уламки цих ракет, або ж інші офіційні підтвердження про те, що це були «Атакамси». Але міністерство, так зване Міністерство оборони Росії, теж згадує «Атакамси» у своєму зведенні стосовно цієї атаки по Криму. От, зокрема, у відомстві вже не Шойгу, а Білоусова написали про те, що в течение прошедшої ночі вони, значить, ряд спроб здійснити атаки, як вони називають їх, терористичні, хоча це атаки цілком легітимні по воєнних цілях на українській території окупованій. Також, власне, ці атаки здійснювалися і застосуванням оперативно-тактичних ракет «Атакамс», як пишуть про це росіяни, і БПЛА літакового типу. Окрім того, у цьому повідомленні від російського Міноборони ми читаємо про те, що в бік Криму також були направлені, так атакували узбережжя Криму, і безекіпажні катери військово-морських сил України. Нібито 3 таких катери росіянам вдалося знешкодити, що ми, звичайно, не віримо, будемо чекати на більше даних, підтверджень, вже повідомлень, коментарів стосовно цієї атаки з боку якраз українських відповідних відомств, чи то Служби безпеки України, чи то ГУР, Міністерства оборони, які переважно оперують безекіпажними катерами, Сейбейбі, Магура та інші, і, відповідно, з такі операції відповідають. Тому чекатимемо на такі коментарі. Однак те, що вчора ці атаки були успішними, свідчить також і заява, зокрема, Аксьонова, представника окупаційної влади у Криму, Сергія Аксьонова. Цей злочинець повідомив, що внаслідок ракетної атаки на півострів у Сімферопольському районі загинули 2 перехожих. Чи були це справді перехожі, які раптом заблукали на якійсь воєнній частині, чи співробітники російського там ФСБ, чи самі окупанти, які там служили на цій військовій частині, ми згодом, звичайно, з'ясуємо. Але факт той, що, бачимо, Аксьонов згадує про прильоти саме в Сімферопольському районі, а не в Алушті, що
що вкотре фактично не прямо, але навіть прямо підтверджує те, що ці численні вчорашні атаки ракетні були зафіксовані у дуже різних районах Криму. От про Алушту теж Аксьонов згадує, каже, що прильоти там таки відбулися. Ну, це було б смішно заперечувати після того відео, яке поширилося у публічному доступі, але він каже, звичайно, виправдовується, що ці влучання були зафіксовані по порожньому об'єкту господарського призначення, і на місці, мовляв, працюють співробітники відповідних оперативних служб, рятувальники, пожежники, ніби тяжких жодних наслідків не відбулося внаслідок цієї атаки. Отже, об'єкт господарського призначення, але яке це господарське призначення, це вже розкриває рух АТЕШ. Якраз інформатори руху АТЕШ, рух спротиву, який активно працює в Криму, повідомляють про те, що в Алушті ці ракети атакамс, очевидно, влучили у вузол зв'язку російської окупаційної армії. Кримський вітер, також інший паблік, який активно висвітлює події в Криму, публікує навіть район цього влучання, де розташоване військове містечко, радари ми тут бачимо, антени. Тобто це, знову ж таки, дуже щось схоже на радіолокаційну станцію, яка мала би виявляти повітряні цілі, пеленгувати ситуацію в акваторії Чорного моря над Кримом. І от саме там, в принципі, навіть якщо ми подивимось на відео, яке спрямоване саме в тому напрямку, на, скажімо так, на захід, на північний захід, на північний схід, перепрошую, на північний схід от і від узбережжя Алушти, то все співпадає з цією картою. Тобто це дійсно от район військового містечка і також якраз того місця, де розташовані ці антени, РЛС-ки і вузол зв'язку російських окупантів. Отже, якраз агенти руху АТЕШ повідомили, що в Алушті було уражено цей вузол зв'язку, військова частина 28735, і ця частина є важливим пунктом зв'язку і управління окупантів у Криму. Це колишня українська військова частина, яку окупанти тепер використовують після анексії Криму, і там було пошкоджено обладнання, знищені окупанти, які проходили службу у цьому місці, в цій частині. Ну, ймовірно, також вдалося зовсім вивести з ладу, знищити пункт управління цього центру зв'язку. Будемо про це, власне, очікувати підтвердження цього і коментарів з цього приводу від Сил оборони України, від різноманітних вже українських відомств, які можуть компетентно більше сказати про успішність цієї атаки. Ну і от, власне, про те, що військове містечко було уражено, теж читаємо в іншому джерелі у Кримському вітрі, в телеграм-каналі, який описує ситуацію навколо Алушти. Отже, атака на Крим була абсолютно успішною, яскравою. Я лише нагадаю про ті міста, де лунали вибухи. Це, окрім Алушти, Сімферополя, Сімферопольського району, про що маємо навіть офіційне підтвердження від Аксьонова. Це також була Ялта, Євпаторія, Джанкой, Саки. Тобто ми бачимо, що географія доволі обширна цього удару, і застосовувалися, очевидно, не лише атакамси, атака була комбінованою. Навіть самі росіяни про це пишуть, що і з моря атакували, і дрони були задіяні, і також ракети атакамс. Тому, очевидно, що добре підготовлена атака. Не перша за останні тижні. Крим атакують дуже активно. Знову ж таки, є чутки про те, що знову по Бельбеку прилетіло біля Севастополя, але поки що це не підтверджена інформація. І от будемо чекати сьогодні більше повідомлень про Крим. Це гаряча тема сьогоднішнього дня.